Яйця, писанки, дряпанки, мотанки, витинанки – всі можливі техніки використали студенти спеціальності декоративно-прикладне мистецтво. Писанкарки та писанкарі представили тут сотні своїх робіт. Дехто взявся за писачок уперше, але спробував усі можливі способи прикрасити куряче яйце до Великодня і обрав для себе улюблену техніку. Іменно на писанки, да, мені подобаються більш традиційні рисунки. Да, да. Я не знаю, они какую-то как символику несут, они какие-то, все вот эти символы, они как-то между собой сплетаются, они, не знаю, мне очень нравится, как это выглядит. Что больше всего нравится? Ой, больше всего мне на самом деле понравилось и мотанки делать. Вот, они какие-то, пока, они, я не знаю, как-то можно больше всего туда внести. Навчитись робити писанки можна було на майстер-класі. Поряд працювала ще одна майстриня, яка розписувала імбирні пряники. Цей традиційно різдвяний смаколик прикрашають пасхальним декором. Анна ділиться секретами розпису. Ну, я розписувала до Різдва, але я вважаю, що можна до будь-якого свята. Складне це, по-перше, вгадати з консистенцією цієї глазурі. А якщо вгадаєш, то вже це 50% успіху. Як розповіла куратор заходу, створення експозиції – це і своєрідний навчальний процес. Студенти протягом семестру вивчали техніки прикрашання великодніх яєць. А тепер вчитимуть і відвідувачів виставки. Ми в першу чергу намагаємося оволодіти українськими традиційними. Це наша писанка, це наша візитівка декоративного мистецтва у світ. Наша гуцульська писанка, це наша шкрябанка, наша траванка, є травлені яйця і мотанки. Відкриття виставки планувалось за тиждень до Великодня. За словами мистецтвознавця Олександра Філоненко, щоб створити в галереї весняний настрій. Корективи у розклад внесла погода. Ну, очевидно, щось в космосі так сложилось. И оно вот сейчас нам показывает, что надо, наверное, людям постараться, чтобы весна пришла. И поэтому мы ее сдвинули, получается, фактически очень близко к дате весеннего солнцестояния. Тож весну вирішили закликати не тільки писанками, а й за народними традиціями, обрядовими піснями і танцями. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.